Проводимо збірки акумуляторів на елементах Sony VTC 6. Ось такі от менші, це можуть бути на 3000 мА або на 6000. І також робимо зборки на такі більші акумулятори, це Sony INR40T. Вони можуть бути 4000 мА або 8000 мА. Всі акумулятори протестовані, відповідно ми перевіряємо час польоту і якість зборки. Можемо підключити, перевірити. Дрон засвітився, значить все працює.